Окремий батальйон тероборони дислокується в селі Августинівка Широківської громади. У заняттях задіяні понад 70 військовослужбовців, каже Володимир Лосев, командир бригади територіальної оборони Запорізької області. Після шикування бійці мають виконати 6 умовних завдань по черзі та групами. За легендою, одна з локацій – блокпост на кордоні Запорізької області. Перевіряють автомобілі. Руки держите на рулі. Звідки і куди ви направляєте? Руки держите. Як виявила умовна перевірка, водій не перевозив заборонених предметів. Його відпускають. Далі, за легендою, каже Володимир Лосев, бійці на блокпості захищаються від нападників. Було відпрацювання практичне заняття оборони та охорони блокпосту щодо ймовірного нападу противника. Тим часом у приміщенні Августинівської середньої школи тривають теоретичні заняття щодо розпізнавання вибухонебезпечних предметів, засобів зв'язку, різних видів зброї. Інструктор, старший солдат Денис Капітоненко, служить у теробороні 3 роки. Каже, такі заняття на часі. Цивільні в мене професії трошки інші. В мене автомеханик і також охоронник групи реагування. Я, окрім того, що участвую в зборах нашої бригади територіальної оборони, коли я був на контракті резерву, я їздив на різні збори в бойові бригади, навчався різним іншим військовим спеціальностям. Далі військових навчають тактичної медицини. Інструктор з позивним «Март» демонструє наповнення військової аптечки за стандартами НАТО. Рукавички медичні, кровозупиняючі турнікети. Це китайський зразок, але працює дуже добре. До речі, вони одноразові. Це українського виробництва, непогане. Але різниця в тому, що це можна не знімати з кінцівки до 2 годин, а це лише годину. Особовий склад батальйону територіальної оборони розташований в Августинівській школі з літа минулого року. Школярів переселили на навчання до приміщення дитячого садка по сусідству, каже директорка школи Софія Панова. Також є саме важливіше питання – це виховання у дітей патріотичних якостей та любові до України. В нас зараз є можливість на прикладі виховувати дані якості. І також не потрібно забувати той факт, що діти завжди під охороною військових. Нагадую, що до складу бригади входить 6 батальйонів, які розміщені по всім районам нашої області. Ми на сьогоднішній день укомплектовані згідно штату на 70%, згідно програми керівництва держави. Виконуємо всі заходи бойової підготовки. Від сьогодні заняття триватимуть 3 тижні, каже Володимир Лосев. За його словами, оскільки бійці тероборони служать без відриву від сім'ї та роботи, їх тренуватимуть невеликими групами по черзі. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.